Яке місто накрило градом розміром із м'яч для гольфу? Хто зупинив роботу аеропорту у Лондоні? Та у якому музеї Кім Чен Ын убив Трампа? Про це та інше у нашому огляді. Сідней накрило градом. У місті випали шматки льоду, завбільшки з м'ячі для гольфу. Град порозбивав скло на автівках та вікна в будинках. У місцевому аеропорту скасували рейси. Майже 3 тисячі людей у передмістях Сіднея залишилися без електрики. У соцмережах негоду назвали метеоритним дощем. Рятувальники закликали людей не виходити на вулицю і перевести свої автівки в безпечне місце. Авіаколапс у лондонському аеропорту Гатвік. Одне з найбільших литовищ у Британії не працює вже добу. Понад 200 рейсів скасували, ще 200 не змогли прийняти. Через два безпілотники, які час від часу пролітають над Гатвіком. У поліції кажуть, власники дронів навмисне заважають роботі аеропорту. Але чому вони це роблять, поки що не зрозуміло. Порушників розшукують. Через перебій вилетіти або ж приземлитися вчасно не змогли понад 100 тисяч людей. Кім Чен Ын убиває Дональда Трампа. Художню реконструкцію перестрілки двох лідерів встановили у Сеульському музеї. Перемогу здобув очільник Північної Кореї. Він стоїть над тілом Трампа, а поруч валіза із доларами. За задумом автора, усе це відбувається на червоній доріжці. Творець незвичної інсталяції каже, хотів передати політичну реальність, як у стрічці. Він уявляє двох лідерів, наче шоуменів, за якими із захватом спостерігає увесь світ. Нові археологічні знахідки в Перу. В регіоні Ламбаєке виявили поховання, якому понад 1000 років. На місці знайшли людські скелети, предмети з металу та кераміки. На думку фахівців, ці сліди належать представникам культури Уарі, що проживала на сучасній території Перу з 600 по 1100 роки. Знахідка допоможе історикам зрозуміти причини розпаду цієї культури.